Ну і зараз така коротенька подорож двоповерховим, навіть таким автобусом, який, здається, єдиний тільки у Варшаві. Їдемо з боку Праги на річку Віслу і вже з правого боку бачимо стадіон Євро-2012, який вже збудовано, але ще не відкрито офіційно. І раніше тут був базар Європа, стадіон десятиліття за часів ПРЛ. І тепер ось зупинку минаємо, сонця немає на дворі, тому так якось темнувато, а це десь година 4-5. І кошик бачимо червоно-білі цяточки, такі квадратики, такі як кошик ніби. І минаємо праворуч на двоповерховому автобусі, бо це туристів, не туристів, а відвідувачів туристичного ярмарку везуть назад до столиці, бо виставковий павільйон так далеко вже, не дай Бог, не дай Бог. А тепер вже оця дорога біля, понад Віслою, біля стадіону, а тепер нарешті виїжджаємо і бачимо вже Віслу. Вісла річка невеличка, але все ж таки щось є. Ну, не так, як Дніпро Рівер. І тут ще з лівого боку тут побачимо там якісь ці... А тепер он там центр, там уже хмарочоси піднімаються, бачиш, все вище і вище. І так ось минаємо цей міст, ніби вправо в'їжджаємо, ну і тут уже ближче до центру. Ну і на цьому фактично ми могли вже і завершити коротеньку розповідь, як проїхати біля стадіону і побачити цей ніби національний, бо національний є в Хожові, а цей стадіон, що збудований на Євро-2012.